Так починається мюзикл у виконанні вихованців творчого центру Наталії Май. На сцені герої розігрують дитячу виставу. Вона для діток до 12 років. Історія про маленьке зайченя. Його викрала ворона. І всі лісові звірі його шукають. Станіслав Женько виконує одну з головних ролей. Він лісовик. Ми з Кащеєм повинні бути разом. Ми, друзі Баби Яги, вона приїжджає на Ламберджині і ми вилазимо з машини. У пошуках зайченяти герої йдуть за порадою до річки та верби. Річка, річка, річечка, клуба вода, над водою вербонька, наче молода, в річку забілилася на свою красу. На шляху героям зустрічаються і болотні мавки та кікімори. Виходимо з кікімори, це моя подруга, і ми з нею будемо такі співати пісню з Лєшем і Кащеєм про бабку Йошку. Під час мюзиклу звучали пісні. Музику та слова до них написали Наталія, Олеся та Станіслава Май. Вчили діток викладачі творчого центру близько 2 місяців. Вчитель вокалу Анна Хишко говорить, діти такі виступи люблять. Найважче було навчити співати в ансамблях. Це не просто концерт, це мюзикл. І потрібно було не тільки підготувати пісні, зробити якусь хореографію на ці пісні, але ще вивчити тексти, ролі. Тому підготовка зайняла достатньо багато часу. І дуже відповідально дітки ставилися, і дорослі ставилися дуже відповідально. Дуже багато було репетицій справді. На виставу прийшли здебільшого діти, утім були і дорослі. Сергій Старих слідкує за творчістю творчого центру давно. Говорить, завжди з нетерпінням чекає їхніх концертів. Мюзиклів я в Полтаві дуже рідко спостерігав. Хочу подивитися, наскільки це сьогодні розвивається саме в Полтаві. Автор мюзиклу Наталія Май поділилася, яка мета вистави, що разом з акторами хотіли донести глядачам. Історія, яка вчить бути добрим, цінувати маму, така тепла, ніжна, повчальна. Готували десь місяців 4. Слова, музика, голоси дітей, акторська майстерність на сцені. Дуже цікаво. В кожного героя є своя тема, своя пісня, яка його характеризує з хорошої чи з поганої сторони. Все на лейтмотивах, з кульмінаційними моментами, з співпереживанням. По завершенню казки мама все-таки знаходить зайчиня. Усього в мюзиклі взяли участь близько 50 дітей. Танцювальні номери підготували колективи міського будинку культури. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».